Я об'єктивно вважаю, що наш президент – стекло, і чекаю суди потерпілого. Ви перший прокурор перший. Другий, кого ми будемо требувати, це потерпілого. І потерпілому мало не покажеться. Тому що президент, головний командуючий, воюючий країни, не должен обижаться на двух девочек. За фразу, якщо ти будеш угрожати ветеранам, тебе подорвуть. Вчора Скрипін сказав: Лукаш, якщо ти будеш наїжджати на українців, тебе повісять. Рома, Рома, ідеш по моїм стопам. Це стаття, Рома. Тобто, я хочу, щоб українці почули, що попередження президента – це тепер стаття. Попередження президента, він боїться попереджень, він вважає їх погрозами, він сам написав, що вважає це погрозою. І у нас серйозні були зараз питання до цього потерпевшого. Я хочу бачити потерпевшого, очі його, що він ходить там у папи римського з броніком. Хріново. Мені стидно за такого верховного головнокомандувача. Воно неадекватне. Я буду вимагати експертизу психіатричну цієї людини. І взагалі я вважаю, що перш ніж стати президентом України, треба аналізи поздавати і психіатра пройти, щоб ми в таку дупу більше не попадали. Як фамілія прокурора? Як фамілія прокурора? Мені напомни, мені прошу. Ковезу вже всі знають. Ковезу – це хороший. Чи який підписав Ковезу? Це перед яким я стою. Чекрижер. Чекрижер? А що, у мене немає такого красивого там, щоб написано було. Чекрижер, гарна фамілія. Інші погоди. У нас вже є Зузак, який ще є справу. Ви тепер будете друзі. Давайте будемо друзі. А чому за що вас поважати? Ми не хочемо причину назвати. Ви не можете дати мені прямого доказу взагалі, що я комусь погрожувала. Чому я маю вас поважати? Я розумію, що ви знищуєте такі країни. Я розумію, що ви це розумієте. Ви смієте і розмотрите на Рябошапку, щоб він вдох. Ну, розумієте? У нас президент по-перше з народу, так я теж з народу. Я теж можу говорити як президент. А по-друге, він сказав, ми всі президенти. То я собі нічого не відмовляю. Він собі дозволяє їздити людям хамить, їздити хамить ветеранам. А чого я не можу дозволити собі їздити хамить прокурорам, я стисняюсь спросити. Я теж тут, він же подає приклад, розумієте? І я вам ще раз кажу. Наступне наше засідання, йому мало не покажемо. Ми будемо говорити про Зеленського. Ми будемо судити Зеленського за те, що такі є ви отак от на нього працюєте. Тому що навіть люди, які його обирали, вони не за вас голосували. Вони не голосували, щоб ви без жодного доказу садили ветерана в тюрму. Вони за це не голосували. Після першого ж мого обшуку у нього дуже поменшилися електората. Ну, може, ви хіба на Порошенка працюєте, я не знаю, тоді покажете. Тоді все правильно, тому що на нас